О причинах обысков в Нацбанке сегодня рассказали в специализированной антикоррупционной прокуратуре. По словам главы этого ведомства, причина – это уголовное производство, открытое еще в феврале месяце. И касается оно возможного превышения полномочий руководителями Национального банка. Впрочем, ничего конкретного Назар Холодницкий не сообщил. Ни имен, ни цифр. Намекнул только, где могли быть допущены эти злоупотребления. Є кримінальне провадження, зареєстроване детективним антикорупційним бюро у лютому місяці з приводу можливого зловживання посадовими особами НБУ своїм службовим становищем при вчиненні тих чи інших дій, які вони здійснювали як посадові особи Нацбанку. Це пов'язано з зловживаннями, в тому числі і по питаннях діяльності платного банку, оскільки слідство перевіряє версію щодо умисного заниження завищення ліквідності і заниження кредитних економічних ризиків, які є в тих чи інших фінансових установах, в тому числі і платному банку. Прокомментировал Холодницкий постоянные жалобы одиозного фискала Романа Насирова, который неоднократно сетовал в соцсетях, что о нем антикоррупционеры позабыли и на допрос его не зовут. По словам главы САП, вызывать Насирова ежедневно просто нет смысла. Ми про нього пам'ятаємо, але викликати його кожен день для того, щоб викликати, це є недоцільно. Впрочем, сьогодні ж по ділу Насірова задержали одного із його підчинених, руководителя департаменту погашення обов'язків Фіскальної служби України. Какова причастність чиновника к махінаціям, в яких обвиняють його босса, руководитель САП Холодницкий не сообщив. На всі питання ответ один. Прокурори і детективи ведуть активну роботу.